Щоб мати здорові зуби, треба назавжди забути про солодке. Чистити зуби треба обов'язково двічі на день. Ну а якщо у ваших батьків були погані зуби, здорова усмішка вам не світить. Ми розібралися у міфології здоров'я зубів і прямо зараз розкажемо вам, де правда, а де суцільна брехня. Шоколад, цукерки та цукор – вбивці зубів. В солодкому середовищі розмножуються бактерії, які роз'їдають зубну емаль і створюють на ній жахливі чорні плями. Спочатку зуб почорніє, потім нестерпно заболить. А закінчиться це все пеклом в кріслі стоматолога. Так думають тисячі людей у світі. А що кажуть люди в білому? Солодощі провокують карієс. Да, абсолютно вірно, так як у нас основной состав продуктов, который имеет сладкое, это углевод. Основная структура зуба – это кальций, поэтому белый рафинированный сахар при расщеплении он будет требовать вытащить его из зуба. Поэтому зуб будет разрушаться как изнутри, так и снаружи. Моя рекомендация – заменить белый рафинированный сахар продукты, которые содержат сахарозу. Это мед, это яблоки и это десерты на основе фруктозы. Виявляється, карієс з'являється навіть від хліба та м'яса, та і взагалі від усього, що знаходиться в категорії вуглеводи. Тому ви, звичайно, можете їсти шоколадки, але тільки якщо зовсім трішки. І не забувайте після цього почистити зуби. Міф підтверджено. Солодощі провокують карієс. Якщо зуб почорнів, вина тому бабуся, а як випав, то татусь. Бо ж здоров'я чи не здоров'я зубів передається генетично. Тож, якщо природа не подарувала здорову усмішку, то й годі про неї мріяти. Нема чого витрачати сили і гроші на стоматолога. Чи це просто виправдання для лінивих та жадібних? Погані зуби передаються генетично. Этот вопрос очень неоднозначен, так как заболевания, которые передаются аутосомным характером, они есть. Это гипоплазия эмали и дисплазия эмали. Они возможны в таких случаях, когда мать во время беременности переносит или химиотерапию, или лучевую терапию. Здоровье зубов у ребенка будет зависеть только от гигиены. Чим чаще і качественніше ми будемо робити гігієну, тим лучше будуть у нас зуби. Генетично погані зуби передаються, ну, дуже рідко. І тільки якщо у ваших родичів були серйозні проблеми зі здоров'ям. А от здоров'я ваших зубів залежить тільки від вас. Тому доглядайте за їхньою чистотою та перевіряйтеся у стоматолога. Міф спростовано. Погані зуби не передаються генетично. Чищення зубів двічі на день – запорука здорової посмішки. І ні разом більше чи менше. Бо ж якщо чистити рідше, на зубах з'явиться наліт. А якщо частіше ви зітрете свою емаль, ви теж дотримуєтесь такого розпорядку? Тоді давайте послухаємо лікарів. Чистити зуби треба двічі на день. Да, дійсно, два рази в день – це той максимум, так сказати, той золотий стандарт, який рекомендують всі стоматологи по всьому світу. Чим чаще ми будемо чистити зуби, тим більше ми будемо розрушати структуру емалі. Коли чоловік ложиться спати, він має чистити зуби, проводити гігієну після прийому пищі. А с утра человек проснулся, он прополоскал полость рта, он убрал те бактерии, которые у него отложились за ночь, покушал, только тогда он почистил зубы. Отже, виявляється, це все-таки правда, а не заїжджений стереотип. Частіше не треба, бо зітрете емаль, а якщо чистити зуби рідше, згодом вони просто посиплються. Міф підтверджено. Чистити зуби треба двічі на день. Тож тепер ви знаєте правду, а правда така. Хвороби зубів дуже рідко передаються генетично. Їх здоров'я залежить від вашої гігієни. Чистити зуби треба двічі на день. Ну а солодке дійсно провокує карієс. Білосніжної вам усмішки і гарного дня!